Ти мікропідприємець з Криворізького району і потребуєш грантової підтримки? Люксембурзьке агентство розвитку за фінансування уряду Великого Герцогства Люксембург пропонує фінансову підтримку 50 грантів для мікропідприємців у розмірі до 10 тисяч євро. Впровадження програми забезпечує фонд розвитку підприємництва через два банки – Ощадбанк та Приватбанк. Якщо твоє підприємство зареєстроване в Криворізькому районі, має до 10 осіб у підпорядкуванні, до 2 мільйонів євро річного доходу та почало працювати не пізніше січня 2021 року, переходь на портал фонду та заповнюй заяву. В тебе є 30 днів на подачу заяви. Перше. Вкажи інформацію щодо ступеня пошкодження майна та обов'язково завантаж фото для підтвердження. Друге. Зазнач вид економічної діяльності та на які цілі плануєш витратити грант. Якщо тобі потрібно зупинитися, не проблема. Ти можеш зберегти внесену інформацію та повернутися до заповнення пізніше. І третій крок. Вкажи, скільки робочих місць ти плануєш створити або зберегти, передусім з-поміж ветеранів або внутрішньо переміщених осіб. Усі внесені тобою дані будуть перевірені банками та фондом. Результати автоматичного рейтингування відобразяться у твоєму особистому кабінеті, а також тобі повідомить представник уповноваженого банку. Якщо твій статус «Перемога в першому турі», у тебе буде 20 днів, щоб звернутися до обраного банку та надати потрібну інформацію. Ти дотримався усіх попередніх умов? Вітаємо! Ти пройшов другий тур і став переможцем конкурсу для участі у програмі. Фонд одразу перерахує 100% коштів гранту на спеціальний рахунок банку для фінансування твоїх запланованих інвестицій. Але май на увазі, грантова підтримка буде надаватися двома частинами. На першому етапі ти отримаєш 60% від суми. Решта, 40%, надійде на твій рахунок після підтвердження цільового використання попередньої частини. Важливо, грантові кошти підлягають поверненню, якщо їх цільове використання не підтверджене. Готовий? Скануй QR-код та дізнавайся більше.